Ційна інженерна дошка в сортуванні Рустік. Давайте подивимося, як вона лакується, який має загальний вигляд. Бачите, це сортування Рустік. Ну, насправді в високій ширині сучки в нас зараз дуже мало йде. Ось така ось сировина гарна. Переважно є лише заболи. От, сучки також попадають. Але переважно заболи. Зараз лакується і буде їхати в місто Івано-Франківськ. Це звичайний прозорий лак, порода дерева дуб. Пакується і вже будемо надіятись на гарні фото з готового об'єкта. Ось так вона виходить у нас з лінії. Кого цікавить якісна інженерна дошка, звертайтеся, компанія Шен, зробимо і співати.